Концерт для військовослужбовців провели у Кропивницькому. Для наших захисників виступав академічний ансамбль пісні й танцю Національної гвардії України. Зібралося близько 200 глядачів. Захід відвідали нацгвардійці та їх сім'ї, а також містяни Кропивницького. Ансамбль виступав перед глядачами з особливою програмою, яка включала танцювальні та вокальні виступи. Крім того, аби підтримати фронтовиків, артисти виїжджають на передову з музичною програмою, таким чином підбадьорюючи бійців та наближаючи нашу перемогу. Артистичний склад відчуває потребу у підтримці всіх військовослужбовців, і ми намагаємось максимально внести свій внесок, внести вклад в їх підтримку, тому що, звичайно, вони перебувають в постійній емоційній напрузі. Звичайно, вони перебувають під тягарем і відсутності від родини, бойові дії. Це все дуже важко і складно. А ми потрібні саме для того, щоб вони пам'ятали ці виступи, пам'ятали ці позитивні емоції, щоб вони, а вони в них будуть в душі. І вони з цими позитивними емоціями, я сподіваюся, що буде їм трошки легше.